Фінансової воєнної, звичайно, втрачає суб'єктність рівно в ту хвилину, коли вона починає від неї залежати. Це нормальна ситуація. Тому що ми ж воюємо не самі по собі. Ми воюємо як частина цивілізованого світу, яка хоче зберігти не просто свою територію, а яка хоче допомогти цьому цивілізованому світу відновити міжнародне право. Це наша спільна задача, спільна із Сполученими Штатами, спільна із Європейським Союзом. І, звичайно, тут є наша суб'єктність настільки, наскільки є суб'єктність всіх інших в цій ситуації. Тому що воюємо ж ми, в цьому плані ми суб'єкт. Але гроші і зброя – це наші західні союзники. І в цьому плані ми залежимо від їхнього бачення подальшого розвитку ситуації. Я, до речі, вважаю, що тут теж немає жодного провалу. Ігор, вертайся назад, треба до Джої поїхати. In a quarter mile, turn right onto Bay Parkway. Моїм польським колегам, зрозумійте, що якщо ви не будете допомагати українській економіці, Україна впаде.
то та гуманітарна катастрофа із біженцями, яка чекає на Польщу, перетворить всіх вас at the next light, turn right. На маргіналів. До влади прийдуть зовсім інші люди. Ну і мені прикро, що багато хто в Європі досі цього ще не розуміє. At the light, turn right onto Bay Parkway. Ймовірним для застосування в Україні. Я вам ще раз кажу, корейський сценарій був можливий, тому що обидві сторони хотіли перемови. Uh-huh. Корейський сценарій – це домовленість між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Чи може Китай нас змусити домовитися з Росією? Китай – це абсолютно не потрібно. По-перше, він ні до чого не може нас змусити, по-друге, він ні до чого не може змусити Росію. І по-третє, це абсолютно не в його інтересах. Навіщо це Китай? У Китаї і так все добре. Росія в якості його проксі держави послаблює Захід. Сама послаблюється і стає все більше і більш залежною від Китаю. Чим більше буде продовжуватися ця війна, тим краще для Китаю. В принципі, Китай міг би погодитися на існування такої України, яка буде відігравати роль ще однієї Білорусі. Це неодмінна умова для співробітництва з Китаєм. Але ж ми розуміємо, що Китай не може це нав'язати Заходу і нав'язати нам. І знову-таки, і не можу нав'язати це Росії, тому що Росія, очевидно, бачить нас не новою Білорусією, а новою частиною Росії. Принаймні, більшу частину нашої території. Що зіграє ключову роль у нашому протистоянні, на вашу думку? Час. Час. Точно так, як Володимир Путін вважає, що час на його боці. Точно так я можу вважати, що in three quarters of a mile, take a slight right turn to merge onto Belt Parkway west toward Verrazano Bridge. Ці свої амбітні плани знищення української держави. Так що через якийсь час, я не знаю, скільки це займе часу, може ще кілька років, може десятиріччя. В принципі, такі конфлікти можуть не закінчуватися. Стане очевидно, що Росія не досягає цієї цілі. І або нинішньому керівництву Росії, або спадкоємцям Володимира Путіна. Доведеться думати про вихід з цього конфлікту, як ви правильно сказали, як це було під час Корейської війни. Адже Корейська війна закінчилася після смерті Йосипа Сталіна. Не днем раніше. Ми розмовляємо з вами 5 березня. Ось 5 березня 1953 року, коли помер Йосип Сталін, ніхто не знав, що буде закінчена Корейська війна, що його смерть. Це означає кінець цієї історії. Не якісь особливі хороші стосунки Радянського Союзу і Заходу, але просто закінчення Корейської війни. Може так відбутися просто як перемир'я довге в разі смерті Володимира. Speed limit camera ahead. Коли це може бути? Може бути через рік, може бути через 10 років. Може бути ескалація ситуації внаслідок смерті Володимира Путіна? Може, але і ця ескалація може призвести до закінчення конфлікту. In half a mile, take a slight right turn to merge onto Belt Parkway west toward Verrazano Bridge. І тут вам можу сказати, до такої війни треба адаптуватися. Тобто, розумієте, що це тепер реальність? Що Україна живе у війні, що мир – це категорія, яка навряд чи буде досяжна просто тому, що ми не бачимо формули політичного рішення. Що збройні сили, що українські, що російські, можуть створити тільки умови для політичного рішення. Однак політичне рішення – це задача політиків і суспільств. І до моменту, поки українське суспільство впевнено, що в нього є така цінність, як держава, і вважає, що війна має закінчитися на кордонах 1991 року, а російське суспільство досі живе в ностальгії по Радянському Союзу, ми не бачимо ніяких передумов для закінчення цієї війни в осяжному майбутньому. Можливо, їй доведеться закінчувати новим генераціям українців. Так теж може бути. Але ми цього не знаємо, тому що будь-яка нова подія може змінити цю ситуацію, де не впізнаність. Умерець... В війні немає прогнозів, немає темпів, немає нічого. Війна – це ситуація, яка починає зненацька ставати нашою реальністю, як це було, до речі, 2022 року, коли бліцкріг переріс у багаторічну війну. І фінал війни теж може бути не в 2025 році, а в 2024 чи 2034 році. Немає прогнозів, ми з вами не можемо гадати, тому що це не колода карт. В Америці все частіше, особливо перед виборами, зараз всі переконують, що якщо перестати надавати допомогу, війна припиниться, або якщо віддати Росії ті території, які підконтрольні їй зараз, то війна теж припиниться. Чи можуть нам запропонувати такий сценарій, що Україну беруть в НАТО тільки з тими територіями, які зараз є нам підконтрольні, а ті території, які підконтрольні Росії, лишаються поки що в її володінні до дипломатичного вирішення через енну кількість років?
Можуть, але для того, щоб цей сценарій відбувся, потрібні рішучі заходи, тому що сама Росія може не погоджуватися з таким сценарієм. Захід, якщо він погодиться з тим, що нас запрошують до НАТО, я вже казав, з гарантією безпеки для контрольованих нами територій, повинен ризикнути. Я не бачу цьому ризику. Go past this light, then at the next one, take a slight right turn. Так чи інакше думати про політичні варіанти повернення територій. Ми раніше про це говорили, що є військові варіанти повернення, є політичні варіанти повернення. Головне, що ми не маємо визнавати приналежності цих територій для Росії. Але завжди виникає питання Росії. Вона акцептує таке рішення? Захід готовий ігнорувати Росію, коли буде ухвалювати такі рішення? І це питання не до мене, це питання до лідерів західних країн. То це, що ми щойно проговорили, це не є планом Б? Я думаю, що це не є планом Б. Це мав би бути план А, якщо Захід вирішив би дійсно надати гарантії безпеки для України і запросити її в НАТО. Це і є перший план. Тому що насправді ніякої іншої гарантії безпеки для України і ніякої іншої гарантії її виживання, окрім НАТО, не існує в природі. Все інше – це абзац гарантій. І навіть якщо уявити собі, що війна може в певний момент припинитися без гарантії безпеки, це буде тільки пауза, а не фінал. Зрозуміло. Чи є у вас, скажіть, впевненість в тому, що все, що робить українська влада, це на користь України? Чи ви довіряєте українській владі? Я не вважаю, що все, що робить будь-яка влада в будь-якій державі, правильно. Але ми зараз говоримо не про владу. At the light, use the right lane to take a slight right turn to merge onto Belt Parkway west toward Verrazano Bridge. Конституція вже після війни. Знову повторюю, та влада, яка існує сьогодні, це результат вибору українського народу 2019-го. Це результати, що хочете запиту про мир, про домовленості з Москвою, віри в те, що такі домовленості можуть бути. І запиту на нові обличчя. І таким чином, враховуючи кількість людей, які... In 8 miles, take exit 25 on the left onto Hugh L. Carey Tunnel and H. Carey Tunnel Manhattan. Повні ради від цієї партії можливість ухвалити всі ці рішення, які вони вважають за потрібне, бо вони мають мандат українського народу. І це означає, що їхні рішення і є відзеркаленням його бачення реальності. І народ теж може помилятися і робити помилки, які врешті-решт стають для нього фатальними.